говорю до господарю, дозволь зайти в хату, щоб тебе і твою сім'ю привітати з Новим роком та Різдвом ще й Христовим, святом чистим, осяйним і казковим. Хай прийде до вас у дім щастя світле, і душа у вас усіх та й розквітне. В хаті буде хай у вас повна чаша, і добра буде цілий рік жінка ваша. Та щоб радість від дітей завжди мали, на роботі вас щодня поважали.